З трьома поясами і амбіціями щодо абсолютного чемпіонства. Боксер Василь Ломаченко повернувся до України після перемоги у Лондоні над британцем Люком Кембелом. Уродженця Білгород-Дністровського в одеському аеропорту о 3-й годині ночі зустрічали десятки фанатів. Все эмоции, наверное, я оставил там, потому что уже, в принципе, почти сутки прошли, поэтому эмоции подостыли уже. А так, конечно, рад вернуться домой и не могу дождаться, когда вернусь в родной Белгород. Бій з Кембелом Ломаченко провів на лондонському ринзі в ніч на 1 вересня. На кону були три пояси – два за версіями WBA та WBO, які вже належали українцю, і вакантний пояс WBC. Українець здобув перемогу згідно з одноголосним рішенням суддів. Водночас у передостанньому 11-му раунді він відправив супротивника у нокдаун, але добити не встиг. Василь Ломаченко оцінив свій бій на 7 балів з 10. Каже, ще є над чим працювати. Загалом відзначає, цей поєдинок далеко не найлегший у його кар'єрі. Є царапини, є синяки. Це вже не 10 балів. Мені здається, що люди перестали вже, знаєте, на моїх суперників дивитися, як на боксерів висококласних. Всі дивляться на них, ну а раз там Ломаченко, значить, ну там без варіантів. У мене парень був олімпійський чемпіон. У мене я боксував в весі, який це не мій рідний вес. Там габарити совершенно різні. Тепер у планах Василя Ломаченка абсолютне чемпіонство світу. Йому залишилося здобути ще один пояс за версією IBF, який наразі у ганського боксера Річарда Комі. 14 жовтня він зустрінеться на ринзі з американцем Теофімо Лопесом. З переможцем цієї пари забажений титул наступного року і боксуватиме Ломаченко.